І ця статистика лише початок. У МОЗі протягом найближчих 2 тижнів очікують сплеску госпіталізації ковідних хворих, тож на цьому тлі повільні темпи щеплення особливо болісні. І в уряді малюють вакцинні перспективи. За словами головного санітарного лікаря Віктора Ляшка, до кінця червня Україна може отримати майже 1 мільйон додаткових доз Pfizer, а загалом у МОЗі планують закупити 15 мільйонів доз вакцини, це вже говорить Максим Степанов. А у квітні-травні за існуючими контрактами Україна має отримати майже 5 мільйонів доз. Це наші домовленості з Європейським Союзом щодо отримання вакцин, які нам обіцяють найближчим часом відправити в Україну. Всі ці вакцини ми повинні отримувати або по прямих контрактах, або за ініціативою COVAX. В той же час, і ми бачимо, що зараз відбувається в світі, що зриваються відповідні поставки, переносяться терміни, але ми наполегливо працюємо з нашими партнерами